Що може найгірше статися, якщо я буду працювати як ФОП? Це одне з найпопулярніших питань, яке хвилює підприємців в контексті того, що в законі описано, що ФОП несе відповідальність всім своїм майном як фізична особа. У цьому відео я розповім реальні практичні ситуації, із яких ви зможете зробити висновок, що ж все ж таки найгірше може статися тоді, якщо ви будете працювати як ФОП. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Є досить великий перелік штрафних санкцій, які можуть накласти на фізичну особу підприємця, на ФОПа. Деякі з них є несуттєві, проте деякі з них є суттєві і можуть викликати досить великі неприємності. Оскільки фізична особа-підприємець несе відповідальність всім своїм майном як звичайна фізична особа, це означає, якщо ви отримали якийсь штраф, пішли, закрили свого ФОПа, то цей штраф все одно залишається з вами, як з фізичною особою, оскільки він прив'язується до вашого ідентифікаційного коду, а він одинаковий як ФОПа, так і у фізичної особи. Крім того, наприклад, якщо у вас буде якась судова справа з вашим клієнтом, де клієнт з вас хоче стягнути певну суму грошей, ви цю судову справу програєте, ситуація ідентична. Якщо ви закрили ФОПа, цей штраф, ця сума, яку ви програли клієнту, залишається з вами як борг, як з фізичною особою. Якраз саме в цьому контексті товариство з обмеженою відповідальністю виграє у ФОПа, тому що борги товариства залишаються боргами товариства і не перекладаються на засновника компанії. Як бачимо, опис відповідальності фізичної особи-підприємця досить страшний, і багато кого я на практиці вже не раз бачив, зупиняло перед тим, щоб відкривати фізичну особу-підприємця. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи не лякає вас відповідальність всім своїм майном, та чи не зупиняє вона вас від здійснення підприємницької діяльності. А зараз я розповім реальні практичні ситуації, де люди відповідали всім своїм майном через те, що отримали борги як ФОП. А перед тим, як перейти до розповіді, рекомендую вам також переглянути інше моє відео, в якому я розповів, які типові штрафи отримують фізичні особи-підприємці. Відео є за посиланням у підкастці, обов'язково його перегляньте. Найбільш поширена, найбільш популярна практика – це коли ФОПи отримують борги як фізичні особи за те, що не платили ЄСВ за свого ФОПа. Що я маю на увазі? В країні в нас є досить багато людей, які відкрили собі ФОПа в 90-х, в 2000-х, в 2010-х, вже давно забули про цього ФОПа і закинули його повністю. Не здають звіти, не платять ЄСВ чи будь-які інші податки. Справа в тому, що в нас в державі діє правило, що з 2017 по 2021 рік, навіть якщо ваш ФОП сплячий, закинутий, ви все одно були зобов'язані платити ЄСВ і здавати звіти. Багато хто цього справді не робив, не знав про це, не хотів це робити, і за ці роки росли борги по сплаті ЄСВ. Багато хто винуватий податковій 40-50 тисяч гривень, податкова складає податкове повідомлення рішення і після цього накладає штраф на все майно особи, і арешт буде висіти до того моменту, поки ви не сплатите це ЄСВ. Держава частково намагалася вирішити цю проблему. По-перше, з 2021 року вже скасовано обов'язкову сплату ЄСВ, якщо ФОП сплячий. По-друге, давалась можливість в 2020 році податися на амністію і списати собі борги по ЄСВ. Але насправді цього багато хто не робив, тому що не знав, тому що не хотів. Причин є маса. Строку давності боргу по ЄСВ немає, тобто цей борг, який вас наріс з 2017 по 2021 рік, може виплисти за багато років. Мораль цієї історії така, якщо ви вже дійсно зареєструвалися як ФОП, то вже в такому випадку треба відповідально відноситися до здачі звітів, до сплати податків будь-яких, в тому числі ЄСВ. Якщо ви відповідально відноситеся до цих речей, то, скоріш за все, відповідальності всім своїм майном в цій ситуації, а також накладення арешту на ваше майно, вам вдасться, звичайно, що уникнути абсолютно без проблем. Проте, якщо ви вже вирішите, зрештою, не платити податки, не здавати звіти, то найкраща ситуація – це закрити вашого ФОПа. До речі, в мене вже на каналі є деталь актуальна інструкція, як закрити фізичну особу-підприємця. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці. Практична ситуація номер 2, вона теж є досить поширена і трапляється досить часто.
Оскільки реєстрація ФОПа зараз максимально спрощена, максимально автоматизована, багато громадян реєструються ФОПом самостійно. Люди розраховують, що система відпрацює досить добре, вони подали заяву і їх все правильно і класно зареєструють. Але реальність така, що досить часто, коли люди реєструються на спрощеній системі оподаткування, ця заява на застосування спрощеної системи оподаткування від реєстратора до податкової доходить з помилками або ж взагалі не доходить. Про це люди можуть навіть і не знати, оскільки з податкової вам навряд чи подзвонять і скажуть таку інформацію. Ви це не перевірите в реєстрі, оскільки будете вважати, що все буде добре, і почнете працювати. Певний період пропрацюєте, отримаєте обороти на своєму підприємці, подасте декларацію платника єдиного податку, а вона в такій ситуації без проблем прийметься і податкова дізнається про ваші обороти. За певний час ви або перше отримаєте лист щастя від податкової, або друге, якось самостійно дізнаєтесь, що ви насправді платник на загальній системі оподаткування, і цей сюрприз буде досить несподіваний. Справа в тому, що оскільки ви вже подавали декларації, податкова буде знати про всі ваші доходи, і на ці доходи на загальній системі оподаткування потрібно буде платити аж 41,5% податку, тобто 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір, 22% єдиний внесок. Більше того, якщо ви декларували свій оборот понад 1 000 000 гривень, то з цього обороту вам ще й доведеться заплатити 20% ПДВ. Справа в тому, що така помилка, на жаль, стається через недбалість ФОПів, необізнаність ФОПів. Не всі знають, що треба перевірити себе як платник єдиного податку, чи дійсно вас таким зареєстрували, якщо ви хотіли бути платником єдиного податку. На жаль, якщо такого не сталося, то вже заднім числом довести, що ви подавали заяву, буде досить складно. Навряд чи вам вдасться оспорити такий штраф. І такий штраф, який може бути досить великий, вже залишиться з вами, як з фізичною особою. Наприклад, навіть при обороті 500 тисяч гривень вам можуть донарахувати податок в розмірі 200 тисяч. А якщо ви задекларуєте 1,5-2 мільйони обороту як ФОП, то розмір податку взагалі буде космічний. Тому в даному випадку варто досить ретельно слідкувати за своїм статусом в кабінеті платника податків, перевірити, чи дійсно у вас нормальна система оподаткування, оскільки з податкової навряд чи будуть піклуватися за вас і дивитися, чи дійсно у вас все окей. Ви це повинні робити самостійно. Знову ж таки, мораль така, якщо ви все чітко контролюєте або чітко контролює все ваш бухгалтер, такої проблеми у вас теж не станеться і хвилюватися не варто. Третя неприємна ситуація, яка може статися з вашим ФОПом, яка є досить суттєва, це перекидка вас із спрощеної системи оподаткування на загальну систему оподаткування заднім числом, ну і звичайно, що як наслідок до нарахування податку в розмірі 41,5%. Ця ситуація станом на зараз стається досить рідко, але вона є досить небезпечною. Справа в тому, що зараз діє мораторій на проведення перевірок, а перекинути вас із спрощеної системи оподаткування на загальну систему оподаткування можуть виключно, в більшості випадків, на підставі документальної перевірки. Оскільки діє мораторій, перевірки не проводяться. Проте не варто недооцінювати такий шанс перевірки і перекидки на загальну систему оподаткування. Справа в тому, що колись мораторій все одно закінчиться, а податківці зможуть вас перевірити за весь час вашої діяльності, в тому числі і за той період, коли діяв мораторій. І вже в таких випадках вони можуть виявити якісь порушення і скинути вас на загальну систему оподаткування. Типові ситуації, на підставі яких перекидують із спрощеної системи оподаткування на загальну систему оподаткування, є такі. По-перше, це здійснення тої діяльності, яка заборонена на єдиному податку. По-друге, це отримання доходів в межах тих КВЕДів, які вами не обрані. По-третє, це використання негрошової форми розрахунку. Тобто, наприклад, якщо ви здійснюєте бартер або взаємозалік, це теж є підстава для скидування вас із спрощеної системи оподаткування. По-четверте, це перевищення річного ліміту доходу ФОПа. По-п'яте, це перевищення ліміту найму працівників, які дозволені для конкретної групи ФОП. І по-шосте, типова проблема, коли скидують зі спрощеної системи оподаткування на загальну систему оподаткування, це тоді, коли протягом 2 кварталів підряд у вас є податковий борг. До речі, якщо вам цікаво більш детальніше почути, коли можуть вас скинути із спрощеної системи оподаткування на загальну систему оподаткування, напишіть про це в коментарі, я зніму окреме відео, де детально про це все розповім. Тобто, як ви бачите, якщо на документальній перевірці податкова встановлює ті факти, які я перелічив, вона має повне право вас позбавити спрощеної системи оподаткування, причому заднім числом з моменту порушення.
А на основі всіх майбутніх звітів, які ви подавали, податкова чітко встановлює, який був у вас дохід, і на цей дохід донараховує податок, як на загальній системі оподаткування. Ці три ситуації, які я розповів, вони є найгірші та вони є найбільш поширеніші. Ви їх зможете насправді, якщо знаєте про них, уникати, і проблем з вашим ФОПом не буде. Тому боятися сильно не варто, обізнаний, відповідно, захищений. Звичайно, негативних наслідків, які можуть статися з вашим ФОПом, є десятки, в законодавстві вони всі описані, але вони не такі вже й суттєві. Тому за інші можна не так сильно хвилюватися, як за ті, які я перелічив у цьому відео. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із тим, що найгірше може статися з вашим ФОПом. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Побачимось з вами в наступних відео, а попереду ще багато цікавого. We'll be right back.